А ми продовжуємо наш випуск. Депутатський корпус Херсонської міської ради знову зібрався на позачергове пленарне засідання. На порядку денному було лише одне питання стосовно подолання вето на рішення сесії про затвердження виділення грошей з фонду розвитку громади. Проте до його розгляду народні обранці так і не перейшли. Чому, знають наші журналісти. Здається, ніщо не віщувало біди. Чергова сесія Херсонської міської ради розпочалася вчасно, спільного виконання гімну – квітів і вітань іменинникам. Проте гарний настрій у стінах міської ради панував недовго. Усі 45 депутатів, які зареєструвалися, майже дві години з'ясовували, хто кого ображає, хто кому погрожує і тому подібне. Першими відмовилися брати участь у засіданні члени фракції «Солідарність» та всім складом покинули залу. Підтримати колег вирішили і депутати фракції «Укроп» та «Батьківщина». Пізніше таке рішення прийняла і фракція «Самопоміч». На деяких депутатів фракції «Солідарність» і не тільки нашої фракції, було здійснено потужний тиск окремими представниками виконавчих органів і окремими депутатами міської ради. Ці дії були розраховані на те, щоб депутати відмовились від своєї принципової позиції за такими резонансними питаннями, як, наприклад, кадрові призначення. Володимире Васильовичу, я хочу звернутися особисто до вас, адже ці люди прикриваються вашим ім'ям. Я хочу попросити вас особисто дати публічну оцінку цим діям і почути вашу особисту позицію з цього приводу. У свою чергу депутат від опозиційного блоку Артем Кияновський, якого і звинуватили у погрозах колезі від БПП, усі звинуваження спростував. Зі слів Артема Олександровича, нічого подібного не було. А такі заяви від членів фракції «Солідарність» він розцінює як нанесення удару по його репутації, що стало причиною для звернення в суд. Чому я на нього дивлюся? Вот сидят со мной люди, которые знакомы со мной, вот живут в этом городе 30 лет. Было вообще когда? Это вообще не мой стиль. Ситуацію емоційно прокоментував і міський голова Володимир Миколаєнко. Все, що трапилося, коментує просто. Дехто із народних обранців проти питання порядку денного. Тож не придумав нічого кращого, як взагалі не голосувати. Депутати не можуть ніяк налаштуватись на ефективну роботу. Мені сподобалось виступ одного з депутатів. Каже, у мене немає там двох-трьох вищих освіт, як у більшості присутніх в цій залі. Я простий там сантехнік, да? Але те, що відбувається тут постійно, це саботаж по виконанню тих от вимог громади міста Херсона. Депутати саботують виконання робіт по ремонту доріг, по запуску лифтів, по відновленню освітлення і таке інше, таке інше, таке інше. І ми бачимо, що сьогодні ті фракції, які начебто чогось називають себе демократичними, покинули сесійну залу і не приймають участі в голосуванні. Як підсумок, на сесії залишилося 28 депутатів. Члени фракції опозиційного блоку «Нашого краю», «Свободи» і Радикальної партії «Ляшко». Ситуацію, що склалася, вони коментують так. Відбувається якраз таке не те, що політичне шоу, а особисте шоу деяких депутатів, які своїм небажанням працювати пояснюють, що вони на когось образились, хтось їм щось сказав. Як висновок, ця сесія так і не відбулася. Коли наступна та коли ж все ж таки народні обранці візьмуться виконувати проблеми містян, які їх обрали, так і не зрозуміло.